Вітаю вас, з вами магазин «Автозвук UA». Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії Osram на цоколь H1. Артикул даного комплекту 64150DWP. Постачається в фірмовій упаковці комплект ламп. Давайте розглянемо комплектацію. Тут у нас знаходиться інструкція. І ось так запаковані лампи. Стяжки для монтажу є. І дві світлодіодні лампи. Лампи потужністю 12 Вт. Абсолютно повністю в металевому корпусі. Кожна лампа має по 6 світлодіодів. Потужність заявлена 12 Вт. На кожній лампі використовуються дві системи охолодження – активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується 12 В з допомогою стандартних дротів. На проводі живлення є невеличкий драйвер, схований в металеву коробочку. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на 12 В і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так. Доволі яскраво відсвічує лампа. Білий колір світла має. Кольорна температура заявлена 6000 Кельвін. Потужність лампи, нагадаю, однієї 12 Вт. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світло-тіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. При купівлі на комплект ламп обов'язково розповсюджується гарантія, додаткові характеристики і вартість даних ламп ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті автозвук.ua.